Напередодні Нового року піротехнічні вироби продаються чи не на кожному кроці. Покупцям пропонують величезний вибір петард, салютів та бенгальських вогників. Проте рятувальники застерігають громадян не купувати подібну продукцію з-під поли або у місцях стихійного продажу. Краще звернутися до спеціалізованих магазинів, що мають дозвіл від спеціальних органів на їх реалізацію. Також не соромтесь попросити у продавця усі документи на дану продукцію. Вимагати від продавця надання копії сертифіката якості і сертифіката відповідності, виданого повноваженим органом країни виробника і постачальника. Перевірити наявність на піротехнічному виробі або його упаковці інформації про термін придатності виробу або його гарантійний термін. Пам'ятати, що при кожному піротехнічному виробі в обов'язковому порядку повинна бути інструкція. Особливої уваги під час свят потребують діти. Фахівці стверджують, що з усіх видів піротехнічних виробів безпечними для дітей є тільки хлопавки та бенгальські свічки. Проте і в цьому випадку варто бути обережними і наодинці з такими іграшками дітей краще не залишати. Вміст хлопавки вилітає під тиском, і тому не можна її направляти в обличчя людині на близькій відстані. Щодо бенгальських свічок, то цей вид піротехнічних виробів є найпоширенішим. Проте варто пам'ятати, що при горінні він розкидає іскри і знаходитись біля ялинки чи легкозаймистих предметів небезпечно. А ось у поводженні з петардами, салютами та феєрверками необхідно дотримуватись значно більшої кількості правил безпеки. Зберігати піротехнічні вироби слід недоступних для дітей місцях, подалі від нагрівальних приладів та від відкритого вогню. Відстань від місця феєрверку до поруч розташованих будівель, споруд, а також автомобілів повинна бути не менше, ніж 50 метрів. Забороняється запускати піротехніку з балконів будинків. Небезпечно влаштовувати феєрверк, перебуваючи у нетверезому стані та при цьому палити. Тож дотримання цих елементарних вимог безпеки гарантує вам лише хороший настрій під час святкування Нового року. Владислава Стецюк, випуск новин.